Але це звична норма, але ж який красень м'яч таки залітає, хоча солідна ж дистанція на 88-й хвилині. І з точки призначення цього стандарту, але ж тим паче, яким він стає красивим. Третій, так, за рахунком, саме в офіційних матчах. Браво, м'яч залітає від Юрія. Третій м'яч у Юрія Тлумака. Розкіш, просто от краса. Молодщина. Дальній верхній кут. Як гравець львівських Карпат, новачок Динамо минулого літа. Знову ж таки, перехід цей відбувся. Я впевнений, що бачу.